28 тисяч пацієнтів із попереднім діагнозом грип потрапили до міських та обласних лікарів протягом жовтня. З них приблизно 1000 госпіталізували. Осінь, зима 2018-2019 року чекається три штами вірусу. Це вірус Мічиган, Сінгапур і Каліфорнія. Віруси типу H1N1, H3N2 і вірус грипа Б. Создані і вакцини, які вже маються в аптечній сіті в достатньому кількості. Ознаки захворювання у грипу Мічиган подібні до звичайного. Ломота в тілі, підвищене потовиділення, головний біль, сонливість, зниження апетиту, сухий кашель та підвищення температури тіла до 38-40 градусів. Але вірус має малий інкубаційний період – 1-2 дні від зараження та швидкий розвиток хвороби.